Батькова порада. Колись це дуже давно було. Та вбивали батьків за те, що вони старі та не способні робить. Ото одному синові та жаль було свого батька вбивати. Він сховав його в погріб, а людям сказав, що батька вбив. Допитуватися не стали, тим і кончилось. Тим часом настала голодуха. Які тільки де злидні не були. Все попроїдали той син і посліднім ділився з батьком. Ось уже й весна на дворі, пора б орать та сіять, так ніде взять, щоб посіять. Нема ніде ні зерна, ні соломинки. Прийшов раз той син до батька в погріб за совітом тату, що робить? Сіять нічого. Іди, сину, каже батько, та розбери всю оселю, яка є. Вивези ту соломку на зорене поле, розтруси та земелькою прикрий. Підуть дощі, можеш таки, як молотили, то яке зерно зосталось, те зерно дасть бог, зійде. Син так і зробив. Порозкидав оселі, соломку вивіз на поле, земелько її притрусив. І шо ж? Зазеленіло поле. От і питають розумного батька сина, де він насіння взяв. А він їм отказує, Ви своїх батьків повбивали, а я свого в погрібі сховав. Лихо скрутнуло, то й у пригоді став. То він мене навчив, що робити. Розказав сам усе, як було З тієї пори люди стали батьків поважать, а вбивать їх перестали. Бо побачили, що без батьків гірш на світі жити. Батьків ЗАПОВІТ. Вмираючи, батько казав синові Оце, сину, я вмираю. Якщо хочеш, щоб зберегти це добро, що я тобі покидаю, до того ще й придбати. То робив в полі так, щоб нікому не казав першим Здрастуй, їж хліб з медом, а в свято одягай нові чоботи. Сказав це і помер. Син так і робив. Ні з ким не вітався, їв хліб з медом, а в свято носив нові чоботи. А ті, що вже були на ногах, закидав на горище. Пройшов деякий час, і син дожився до того, що вже немає за що купувати ні мед, ні чоботи. Ні, не гаразд, міркує він. Це батько навчив мене на лихо, треба робити інакше. Почав він раніше всіх людей їздити в степ, та ото робить коли шляху, а люди їдуть та всі до нього здороваються. Цілий день працює. Стомиться, сяде їсти самий хліб з водою. Він йому здається солодким, як з медом, а в неділю дістане з горища чоботи, почистить їх, одіне вони в нього, як нові. Через таку працю почало господарство його прибувати. І тоді тільки син зрозумів батьківський заповіт що треба раніше всіх бути в полі. Щоб люди до нього вітались, а не він до них. Працювати до втоми, щоб як сяде їсти хліб був смачний, як з медом. І щоб гарно ходити на свято, то треба чоботи, хоч і старі, але чистити, щоб вони були як нові завжди.